Сьогодні в окупованому Криму відбудеться суд у справі Мумінеса Алієвої та Лутфії Зудієвої. Нагадаю, активісток затримали російські силовики напередодні за обвинуваченням в екстремізмі. Про це повідомило громадське об'єднання «Кримська солідарність». Жінок доставили у центр протидії екстремізму. Згодом відпустили, однак забрали телефони. Мумінеса Алієва, дружина політв'язня Сейрана Алієва, заарештованого торік у жовтні, має 4 неповнолітніх дітей. Вона заснувала проект «Кримське дитинство» і допомагає дітям, чиїх батьків затримали у Криму. Про Лутфію Зудієву відомо, що після 2014 року вона стала громадським захисником, активно відвідувала суди та висловлювала події у анексованому Криму. У неї також 4 неповнолітніх дітей. Та репресивная машина, которая запущена сегодня в Крыму, подминает под себя абсолютно всех. И сегодня это акция устрашения не только двух наших активистов, не только крымско-татарский народ, но это акция устрашения всех крымчан, которые сегодня проживают. И адекватная оценка со стороны международного сообщества, она должна быть немедленной.